Шановні колеги, ми раді вас вітати на сьогоднішній зустрічі, яка присвячена психологічному поведінковому супроводу учнів з поширеними проблемами у сфері психічного здоров'я. Даний захід проводиться і організовується Центром здоров'я і розвитку коло сім'ї в межах україно-швейцарського проєкту «Психічне здоров'я для України», який реалізується за підтримки Швейцарії, а також Міністерства освіти і науки України. Мене звати Мар'яна Єсип, я буду сьогодні координувати нашу з вами зустріч. Сьогоднішній вебінар, хочу нагадати, входить в цикл навчальних зустрічей для освітян та усіх зацікавлених осіб. Принагідно, теж хочу зазначити, що наступна наша зустріч буде відбуватися від 16 грудня цього року у вечірній час з 6 до 8 вечора. І ця зустріч буде вже останньою завершальною з нашими фахівцями з Каліфорнії і буде присвячена теж особливостям поведінкового супроводу учнів, але вже з важкими поведінковими труднощами. Наша сьогоднішня зустріч буде тривати 2 години, і ми хочемо запросити останні 10 хвилин присвятити питанням та відповідям на ваші труднощі. Тому просимо залишати ваші запитання до доповідачів у чаті на нашому каналі YouTube. Нашими сьогоднішніми спікерами будуть наші колеги та гості зі Сполучених Штатів Америки, Каліфорнії, професори спеціальної освіти Мішель Ені та Емі Хенреді. Перекладати нашу зустріч буде пані Тетяна Дитина. You're welcome, Ені and Мішель. So, shall we begin the presentation? Можемо починати. This particular session focuses on classroom-based positive behavioral interventions and supports. So just briefly, if we could have the next slide. Сьогоднішня наша зустріч буде зосереджена навколо позитивного поведінкового супроводу у класі. І на цьому слайді коротко можна подивитися, про що воно буде. Last time we met, the last seminar we did, we focused on school-wide positive behavioral supports. And that is something that is a 3-part sort of sequence. We start with the school and create a system that the whole school can follow. And then we also look at the classroom, which is what we'll be doing today. And then finally, we will look at individual supports for students who have more specific behavioral needs. Минулого разу на нашій минулій зустрічі ми вже поговорили про загальношкільний позитивний поведінковий супровід. І система ця має 3 різних рівня. Починається вона із загальношкільного, про те, як налагодити таку систему на рівні всієї школи. Далі є поведінковий супровід на рівні класу. І останній рівень це буде індивідуальний поведінковий супровід, спрямований на конкретні поведінкові складнощі. So this system focuses on preventing problem behaviors and also teaching students appropriate alternative behaviors. Сама система спрямована на те, щоб попереджати проблематичну поведінку, а також навчати альтернативним формам поведінки. And it's based on the idea that we can't make students behave, but we can support them by creating an environment that increases the likelihood that they will learn and behave. Головним підґрунтям цієї системи є думка про те, що неможливо навчити чи змусити учнів якось поводитися, але можна створити таке середовище, яке буде сприяти їхньому навчанню і поведінці. And I want to emphasize that it's learning and behaving, because this is a system that focuses on improving academic performance and decreasing negative behaviors. Я хочу наголосити на цих 2 компонентах. Це і навчання, і поведінка, бо система це спрямована як на покращення академічної успішності, так і на зменшення негативної поведінки.
And it's also based on evidence-based practices. І заснована вона на науково обґрунтованих практиках. So next slide, please. Будь ласка, наступний слайд. So what a school-wide system does, which we talked about the last seminar, is involve all the staff and students and what we call stakeholders in school settings to plan and select goals and to determine the procedures to meet those goals. Що відбувається на загальношкільному рівні, ми про це поговорили на попередньому нашому семінарі, це є залучення усіх сторін, усіх людей, які працюють у школі. Педагогічний склад, самих учнів, інших зацікавлених сторін, як ми їх називаємо, для того, щоб скласти план, визначитися з цілями і розписати, які процедури ведуть до виконання цих цілей. And it's very important that everyone is involved from the beginning, and that as a process, those people continue to monitor the implementation of a school-wide plan. Дуже важливо, щоб всі ці люди залучилися до процесу з самого початку. І надалі всі вони продовжували здійснювати дуже тісний моніторинг виконання цього. So one of the first things that this group would do is identify a small number, we usually say 3 to 5, positive and clearly stated student expectations. And here's just a few examples that a school might identify. Ми рекомендуємо на самому початку скласти перелік невеликий, найкраще від 3 до 5, тих очікувань, які можуть виникати в учнів. І ось тут в нас є наведений приклад, якими вони можуть бути. And everyone then is responsible for teaching those behaviors directly, reinforcing those behaviors regularly, and making sure that problem behaviors are clearly and objectively defined. Ну і тоді кожна залучена до цього процесу особа повинна на основі них безпосередньо навчати поведінки, підкріплювати її регулярно, а також чітко і об'єктивно визначати проблемну поведінку. The next slide, please. This is what we call a 3-tiered system of positive behavioral supports, or a multi-tiered system. Це так звана трирівнева система позитивного поведінкового супроводу. So last time we talked about tier 1, which is in the green section. And now today we'll be talking about moving into tier 2, which encompasses the yellow section as well. Минулого разу ми вже поговорили про цей перший рівень, він тут зазначений зеленим кольором, а сьогодні переходимо до жовтого сектору другого. So we'll be talking about how each classroom teacher can develop their own system within a school-wide system that will support and maintain appropriate learning and student behaviors. Ми поговоримо про те, як кожен учитель у своєму класі може розробити власну систему в рамках цієї загальношкільної системи, таким чином сприяючи як навчанню, так і відповідній поведінці. So, next slide. I just wanted to emphasize that in this visual, that second layer, the yellow layer, is built on top of the first layer. So you can see that the foundation is the school-wide practices. And then in addition to those school-wide practices, we're building in classroom level practices. Я ще хотіла би наголосити, що цей жовтий рівень, як бачите, він лежить поверх зеленого. Іншими словами, він є вже в тому фундаменті загальношкільної системи і практик, і тоді вже зверху на них розбудовуються класні практики. So today's objectives are to learn about increasing understanding of how disruptive behaviors can negatively affect learning and instruction.
Серед цілей сьогоднішнього нашого семінару є краще зрозуміти, як негативна поведінка може впливати на навчання учнів і викладання з боку вчителів. Understand that important addition of classroom-based positive behavioral intervention and support. Також зрозуміти важливість оцього класного позитивного поведінкового супроводу та інтервенцій. And talk about how that works and aligns with a school-based system. Поговорити, як це працює разом, як це співвідноситься з загальношкільною системою. And then we will also talk about key concepts that are related to behaviors and behavior management under a positive behavioral intervention and support system. І також ми спробуємо розглянути ключові концепти поведінки та принципи управління поведінкою в рамках цього позитивного поведінкового супроводу. So this slide signifies the importance interrelationship between high quality instruction and behavior management. На цьому слайді візуально змальовано важливість взаємозв'язку між якісними інструкціями і управлінням поведінкою. Because behavior and academics are interlinked. Бо академічна успішність і поведінка взаємозв'язані. When teachers are providing high quality instruction in a motivating way, students tend to be more engaged and in the lesson and exhibit fewer disruptive behaviors. Бо якщо вчитель викладає, подає навчальний матеріал цікаво і може захопити і надихнути учнів, то вони більш радо слідкують за цим викладом, а також мають менше виявів складної поведінки. And likewise, when students are more positively engaged and behaving more appropriately, teachers can more effectively manage instruction. І навпаки, якщо учні більше зацікавлені, позитивно залучені до того, щоб зберігати, дотримуватися поведінки, то і вчителю легше викладати. So behavior management isn't something separate from what we do in the classroom. It's a core component of what teachers do in the classroom, and it increases academic performance as a result. Тому управління поведінкою – це не є щось окреме від викладання у класі. І управління поведінкою ще і підвищує академічну успішність. So let's look at some of the steps in a classroom-based positive behavioral intervention and support system. Давайте подивимося, які кроки треба вжити, щоб запровадити у класі позитивний поведінковий супровід і систему. We will go through each of these steps in more detail, but briefly, this kind of shows you what the key components of a classroom-based PBIS system looks like. Ми зараз пройдемося по кожному з цих кроків детально, а тут я тільки хотіла показати коротко, які кроки, які етапи тут є. So the first step is to create a positive, proactive, planned system in the classroom. Першим кроком буде створити позитивну, проактивну і заздалегідь сплановану систему у класі. So you can see all along the way, this kind of a system involves a lot of planning. Як бачите, система, можна сказати, на всіх етапах вимагає доволі серйозного планування. And it's proactive rather than reactive. Також сама система є проактивною, а не реактивною. And in creating this system, we must align it with a school-wide system. Також створюючи таку систему, ми повинні узгоджувати її з загальношкільною системою. Plan early and then often review the plan. Планувати заздалегідь, а потім часто цей план переглядати. Create a positive environment in the classroom. Треба створити в класі успішне середовище, позитивне середовище.
as well as a structured classroom. А також зробити клас структурованим. Have clear expectations and teach appropriate behaviors. Поставити чіткі сподівання, очікування і навчати відповідній поведінці. So those are the components of step 1. Це компоненти кроку 1. Step 2 is to create a comprehensive behavior management system. Під час другого кроку треба створити комплексний план для системи управління поведінкою. And we'll be talking about surface management strategies. Ми поговоримо про поверхневі стратегії управління. The use of consistent responses. Як використовувати послідовні відповіді чи реакції. The place of discipline in this process. Місце, яке тут відіграє дисципліна. How to develop targeted supports for groups of students with similar needs. Як розробляти цільову підтримку для груп учнів з подібними потребами. And lastly, but equally important throughout, is to have a good data collection system that lets us know whether our plans are working or not. Ну і останній крок, але і найважливіший, це налагодити таку систему збору даних, яка дозволить нам оцінювати, наскільки працює наш план. And the final step is to reflect on how our own behaviors as teachers influence student behaviors. Ну і останній крок – це запитати самих себе, наскільки наша поведінка як вчителів впливає на поведінку учнів. So we'll start with step 1. Почнімо з кроку першого. Which is creating a proactive, positive system in the classroom. А він полягає у створенні проактивної, позитивної системи в класі. So this is the first step in this is to look at how our classroom-based approach fits within the overall school-wide approach. На цьому етапі ми дивимося, як наша класна система узгоджується і вкладається у загальношкільний підхід. So, as I mentioned earlier, schools would choose 3 to 5 objectives or behaviors that they want to emphasize across the campus, across the school. Як я вже сказала, школи зазвичай обирають від 3 до 5 видів поведінки, на яких вони хочуть наголосити і впроваджувати послідовно по всій школі. So these are slogans or behaviors or mottos, if you will, that are everywhere in the school for students to see and understand and be reminded of. Це виявляється в різних таких девізах, нагадуваннях, плакатах, які розвішуються по всій школі в різних місцях, щоб інформувати учнів і нагадувати їм про яку поведінку від них очікують. But they are somewhat abstract. Але вони такі трохи абстрактні. So the examples here are, in our school, students are respectful, they're responsible, and they're ready. Ми взяли для прикладу, ось як в нашій школі, будьте шанобливими, будьте відповідальними і підготовленими. But the challenge is to explain what those words mean and what that looks like in the classroom. Наступне завдання – це пояснити, що саме мається на увазі під цими словами і як це має виявлятися в поведінці в класі. So the classroom teacher translates that into their own set of rules. What does it mean? І тоді вже вчителі у кожному класі, так би мовити, перекладають це в власні правила, що це означає. And again, we try to keep this list of rules or behaviors relatively short, but they're in the classroom, they're much more specific than they are from a school-wide perspective. Знову ж таки, ми намагаємося, щоб ці правила, перелік цих правил не був надто довгий, щоб він був доволі коротеньким, але все ж порівняно із загальношкільними правилами, ці класні правила будуть набагато точніші. So you see some examples here.
Приклади ви бачите на слайді. The teacher has translated being respectful into raising your hand to ask a question and to follow all directions the first time they are given. Девіз про бути шанобливим було розписано як вказівку піднімати руку, щоб поставити запитання, і дотримуватися всіх вказівок інструкцій одразу, коли їх послухаєте. And those are observable and measurable behaviors. І це вже буде поведінка, яку можна спостерігати, яку можна виміряти. Which becomes very important as we monitor the success of our behavioral intervention plans. А це вже дуже важливо, коли ми моніторимо успіх нашого поведінкового плану. And these rules that the teacher provides can be posted in the classroom and referred to continuously, and they can also be taught. Оці правила, які розробить вчитель, їх можна розвішати на якихось плакатах різних по всьому класу, а також їх можна постійно повторювати. Okay, next slide. So once we've aligned our preferred behaviors or desired behaviors with the school-wide system, we need to think about before the students even come into the classroom, and then on an ongoing basis, what we are going to do once school begins. Як тільки ми свою класну систему узгодили із загальношкільною, треба сісти і добре подумати, що саме відбувається в класі, починаючи з того моменту, як учні заходять до класу, і що відбувається далі, і зробити це треба ще до початку навчального року. And this is best done by a group of teachers and their assistants to think about identifying places or events or situations that might prompt disruptive behavior. Це найкраще робити у групі, коли збирається кілька учителів і їхніх асистентів, і вони намагаються скласти перелік можливих місць, подій чи ситуацій, що можуть викликати проблемну поведінку. So, for example, the students may come into the classroom too quickly, too loudly, fooling around outside the classroom before they enter the classroom. So they've already started to exhibit some disruptive behavior. Наприклад, після того, як учні занадто голосно і активно розважаються під дверима класу, вони потім заходять до класу дуже швидко, біжучи чи галасуючи, тобто вже наперед можна передбачити оцю поведінку. So that's a potentially problematic time. And as a teacher, I want to identify how am I going to prevent those behaviors from becoming more disruptive. Це потенційно проблематична ситуація, і я як вчитель починаю думати, як можна попередити таку проблематичну поведінку. And there are other potential problem times, for example, when students have to transition from one activity to another. Є інші такі потенційні труднощі, наприклад, коли учні переходять від одного виду діяльності до іншого. When they're not engaged in a structured activity could be a problem time. Також, коли вони ніяк не залучені в якусь структуровану діяльність, це ще одна така проблематична річ. And for some students, when we ask them to engage in an activity that they don't like to do, that may be a problem time as well. Ну, і ще такою проблематичною ситуацією може бути тоді, коли ми просимо учнів зробити щось таке, що їм не подобається. So I identify these potential problems as I've experienced them in my classroom, and then I come up with a plan for how I'm going to deal with these potential problems. Тому я визначаю ось такі потенційні речі на основі власного досвіду у класі, і тоді складаю собі план, як я буду давати їм раду.
So, for example, if I know that entry into the classroom is potentially a problem time, I can plan on having an activity ready for the students once they arrive in the classroom that they have to begin once they've entered. Наприклад, якщо я передбачаю, що такою проблемною ситуацією може стати прихід учнів у клас, то я заздалегідь планую собі якусь для них вправу, яку вони можуть розпочати робити одразу після приходу. And I want to keep emphasizing, once I've identified what the expectation is that might help avoid the problem time, I need to teach those behaviors, the appropriate behaviors. І хочу наголосити, як тільки ми визначаємося, які можуть бути сподівання, як уникнути цього проблематичної ситуації, наприклад, то дуже важливо навчати правильним способом поведінки. So I teach the students, this is what you do when you enter the classroom. You put your clothes, coat away, you sit down at your desk and you start this activity. Тобто я чітко навчаю своїх учнів. Коли ви заходите до класу, ви знімаєте верхній одяг, сідаєте за парту і починаєте робити ось це. And you see similar sort of strategies for the other potential problem times, like giving a 5-minute warning before transitions. Також можна собі розробити подібні стратегії для інших таких потенційних ситуацій. Наприклад, перед переходом до іншої діяльності можна дати учням попередження за 5 хвилин. Or having fun and engaging activities during downtimes in the classroom. Або, наприклад, в час, коли учні нічим не зайняті у класі, можна підготувати якісь такі цікаві і веселі ігри. And use of if-then kind of prompts for students. If you do this non-preferred behavior or non-preferred task, then you get to do something that you like to do. Наприклад, і також можна використовувати оці твердження «якщо то». Наприклад, якщо ви будете робити якусь там небажану поведінку, або навпаки, якщо ви зробите завдання, яке вам не дуже подобається, то тоді вам буде така винагорода. And I just want to have you notice that this kind of planning is aimed at all the students in the classroom, not just students who might have problem behaviors or not just students who may have a disability, but all students. Хочу також ще додати, що отакий підхід, він застосовується до всіх учнів у класі, не лише до тих, які виявляють якусь там складну поведінку, або до учнів з інвалідністю, до всіх учнів. So we may have to modify some of our strategies to fit the needs of different students, but they Is it just me or? Oh, I think Michelle is frozen. У нас Мішель зависла, вибачте, будь ласка. We'll see. Well, if she stays frozen, then I can continue. Я кажу, Емі могла би продовжити. Oh, Michelle, it looks like you're back. Can you hear me now? Чи зараз мене добре чути? Okay. I was just saying that these strategies are for all the students, not just for students who may have a problem behavior or for students who may have a disability, but they may need to be modified for certain students. Повторю тоді ще раз, що я вже говорила, стратегії ці не лише призначені для учнів з складною поведінкою чи з інвалідністю, вони є для всіх учнів, але для певних груп учнів їх, можливо, треба буде модифікувати. And I'll use the last strategy as an example. Most students might understand if you do this, then you can do that.
Використаю останній свій приклад стратегії. Більшість учнів розуміють оце твердження, якщо ви робите одне, я зроблю друге. But a student with autism, for example, might need a picture clue to understand that direction. In other words, a picture of the if, which is the undesired activity or the non-preferred activity, and then a picture of the then, which would be the preferred activity. So they need it in pictures rather than words. Але, наприклад, якщо в нас є учні з аутизмом, то, можливо, їм потрібно ще додатково якусь картинку-підказку. Наприклад, одна картинка на якщо ви там зробите якусь небажану, неулюблену роботу, і тоді то з картинкою якоїсь бажаної дії. And students might understand a 5-minute warning, for example, like in 5 minutes, we're going to change to this activity. But a student that has maybe an intellectual disability might need to see a visual clue or cue, like a timer or something, where they can see it actually counting down those 5 minutes. Більшість учнів розуміють попередження за 5 хвилин. Наприклад, через 5 хвилин будемо переходити до такої там діяльності. Але якщо у нас є учні з розумовою інвалідністю, то, можливо, варто додати також якусь візуальну підказку, наприклад, таймер, який буде видимо відраховувати ці 5 хвилин. So planning ahead is critical to being able to identify times that we may need to have a planned intervention or a planned behavioral support that will help students exhibit the desired behaviors. Тому тут настільки критичним є планування, передбачення оцих потенційних ситуацій і заплановане втручання чи поведінковий супровід для того, щоб добитися бажаної поведінки. Okay, next slide, please. So the next part of this is creating a positive environment. Наступна складова – створити позитивне середовище. So we were talking about creating a positive environment for students in the classroom, and this slide just shows some examples of that. Ми зупинилися на тому, що говорили про те, як створити позитивне середовище для учнів у класі, і на цьому слайді є кілька прикладів. And we're talking about creating that environment for students as well as their families so that they feel welcome and cared for and respected. І ми зазвичай намагаємося створити таке середовище не лише для самих учнів, але і для їхніх сімей, щоб вони відчували, що їх приймають і до них добре ставляться. I just want to give you one example of what I did when I was teaching junior high school or middle school. Наведу вам приклад того, що я робила, коли викладала в середній школі. Of course, I had planned ahead and I had set up the rules of my classroom that were based on the school-wide key behaviors. Звісно, я розробила свої власні правила, і вони узгоджувалися із загальношкільними ключовими видами поведінки. But the students who were becoming young adults wanted to have some kind of system in place that showed respect for them. Але мої учні, які якраз входили в підлітковий період, хотіли бачити таку систему, яка би і до них виявляла повагу. So I allowed them to spend some time coming up with some rules for my behavior. Тому я дозволила їм скласти перелік правил, які вони мали до моєї поведінки. And they came up with things like be fair. Те, що вони придумали, це було таке, наприклад, бути справедливим. Listen to us when we have a complaint to make. Вислухайте нас, коли ми хочемо поскаржитись. Don't take sides.
Не займайте чиєїсь сторони. So I came up with 4 or 5 rules. I don't remember them all, but that was my contract to them. And my rules were their contract to me. Я вже не пам'ятаю усього переліку, там було десь 4 чи 5 таких правил, але ці правила це був свого роду контракт, який я підписувала з ними, а потім мої правила це були той контракт, який вони підписували зі мною. And just like I would point to the positive behaviors that I wanted them to exhibit, they would point to the behaviors they wanted me to exhibit. І я своїми правилами показувала, якої поведінки від них очікую я, а вони своїми правилами показували, яку поведінку хочуть побачити від мене. And in this way we created a sense of respect. І таким чином ми створили оце відчуття поваги. And I will mention that these were students that had disabilities. Мушу зазначити, що то були учні, які мали інвалідність. But they understood that there was a give and take in our relationship, and they felt that they were cared for in my classroom. Але вони розуміли, що в наших стосунках є взаємодія, це є рух в дві сторони, і що в моєму класі вони відчувають турботу. So you have other examples here. We'll move to the next slide. Тут є інші приклади, а поки що переходимо до наступного слайду. So another step is to create a structured classroom. Наступний крок – це створити структурований клас. And it's not a static classroom. In other words, things are not always set in the same place, but the structure of the classroom allows certain activities to take place in a more appropriate way to eliminate behaviors. Я не говорю про те, що це має бути якесь статичне середовище, що завжди речі повинні залишатися в такому вигляді. Але радше я говорю про те, що сама структура класу повинна створювати умови для того, щоб відбувалася певна поведінка. So we can arrange or rearrange the classroom according to student learning needs or instructional formats. Ми можемо переформатовувати саму класну кімнату відповідно до потреб освітніх наших учнів чи відповідно до того виду навчальної діяльності. So here in the picture you see a typical arrangement of desks. Тут на малюнку ви бачите типове розташування парт. And there's single desks with a good size aisle in between. Це одинарні парти, і між ними такі доволі широкі проходи. Which works very well for some kinds of activities like a lecture or using a video or a whiteboard instruction. Для певних видів діяльності таке розташування дуже добре працює, наприклад, для лекції, чи для перегляду відео, чи для якоїсь діяльності на дошці. But these single desks can also be rearranged and formed into groups of, let's say, 4, where students can do a group activity. Але ці парти одинарні дуже легко можна пересунути, наприклад, щоб створити групи з 4 людей, і в них учні можуть працювати над якоюсь груповою вправою. And in terms of thinking about students' learning needs, some students may need to sit closer to the front of the classroom in order to be able to see what's going on. Якщо говорити про якісь особливі потреби навчальні, то деяким учням, можливо, треба ближче сісти до переду класу, щоб краще бачити, що відбувається. Some students may prefer to be in the back of the classroom to minimize distraction. Може, якісь інші учні будуть краще почуватися ззаду, щоб мінімізувати відволікання. So we want to think carefully about how we've set up the classroom in order to optimize student learning and behaviors. Треба подумати, як ми хочемо організувати все в класній кімнаті, щоб оптимізувати навчання учнів і їхню поведінку.
And we can do that to increase academic engagement, to facilitate social interaction, and to positively affect student performance. Робити це ми можемо для того, щоб підвищити залученість учнів до навчання, щоб покращити їхню соціальну взаємодію і щоб збільшити їхню успішність. I just want to add, if we're planning ahead, as we were looking at a previous slide, we might want to think about where we want to place students, particular students in any given classroom situation. Who do we want to group them with? Where do we want them relative to where the teachers might be, and so forth. Ну і знову ж таки, повертаючись ще до попереднього слайду, я би хотіла також сказати, що коли ми плануємо, то ми можемо про конкретних якихось учнів думати, наприклад, де би ми їх хотіли розмістити, біля кого, на якій відстані від учителя, наприклад. So, Amy, I think you have the next slide. So along with creating a structured classroom, we also need to be clear about the expectations and communicate these expectations to students. Наступний слайд продовжить Емі, яка говорить, що крім структурованої класної кімнати, дуже важливо сформулювати певні очікування і донести ці очікування до самих учнів. So routines are a predictable set of activities that happen on a regular basis. Рутинні завдання – це такі передбачувані види діяльності, які відбуваються з певною повторюваністю. And although it doesn't need to be exactly the same every day, it's important that classrooms incorporate many consistent routines throughout the entire school day. І хоча ці рутинні завдання не мусять бути ті самі і повторюватися з дня в день, діяльність у класі повинна базуватися на певному наборі оцих рутинних завдань. We know that establishing very familiar and predictable routines decreases anxiety and increases positive behavior among students. Ми знаємо, що наявність і знання про певні знайомі і вже передбачувані рутинні завдання може зменшити тривожність і збільшити позитивну поведінку. So in addition to carrying out those familiar routines, for example, students always turn in their assignments in a similar way, or they always leave the classroom in the same way every day. We also need to post and visually represent those routines for students. Крім того, що ми постійно практикуємо ці рутинні речі, наприклад, кожного разу, коли учні здають своє завдання, вони це роблять у певний спосіб, або кожного разу вони покидають класну кімнату в певний спосіб, то ми ще мусимо візуально показати, донести ці завдання до учнів. For example, we might need to have some visual reminders to remind students that we always push in our chair, we clean up our area, and we line up with the class before we leave. Line up with the class? We have a familiar way in which we all leave the classroom together. So sometimes that's in a line with one student behind another. Наприклад, це можуть бути такі собі візуальні нагадування, які показують учням, як поводитися. Зокрема, наприклад, коли закінчуються уроки, кожен повинен засунути свій стілець, потім прибрати у себе на парті і виходити з класу, наприклад, по одному, по черзі. So once we establish those routines, it's important that as a teacher, we're consistent in following them. And so students know exactly what to expect on a day-to-day basis.
Встановивши такі рутинні правила, ми, як вчителі, повинні постійно їх виконувати, перевіряти їх кожного дня. And as Michelle mentioned earlier, it's also important that both our class rules and our routines are consistent with those school-wide rules or objectives. Ну і як сказала раніше вже Мішель, треба пам'ятати, що ці класні правила чи рутинні завдання повинні відповідати загальношкільним. So we're going to talk a little bit more about those routines in the classroom and what they look like. Поговоримо трошки детальніше про ці рутинні завдання у класі і як вони виглядають. And it's important that we are clear for ourselves about the expectations within a variety of activities in order for us to communicate those expectations clearly to students. Також дуже важливо самим розуміти, які сподівання ми маємо до кожного виду діяльності і чітко повідомляти учням, що це будуть за сподівання. So expectations might be specific for different types of activities and different types of transitions that take place in the classroom. Ці очікування або сподівання можуть бути конкретними для різних видів діяльності чи різних видів переходу від одного виду діяльності до іншого. So I did this presentation previously with a group of elementary school teachers, and I asked them to brainstorm all of the major activities that take place in their classroom and all of the major transitions that take place in the classroom. And that's the list that you see up here. Я колись проводила оцю вправу з групою вчителів початкової школи, і ми там проводили з ними мозковий штурм, де я просила їх скласти перелік всіх тих видів діяльності, які відбуваються у них в класі, а також оцих переходів від одної діяльності до іншої. Перед вами цей список. So part of a teacher's task is to make sure they're clear for themselves for every activity and every transition in the classroom, what they expect of students. Тому першим кроком це, щоб вчителі самі чітко розуміли, що для кожного виду діяльності і для кожного переходу, що вони від учнів чекають. So for example, when students are working in small groups, there needs to be clear expectations about how loudly they're allowed to talk, if they're allowed to leave their seats, and how they should request help from a teacher. Наприклад, якщо учні працюють в невеликих групах, то треба дуже чітко пояснити, наприклад, як голосно вони можуть вести своє обговорення, чи можуть вони вийти зі свого місця, і як саме їм треба попросити допомогу в учителя. And those expectations might be very different if they're working in a small group compared to if they're working in a whole group and the teacher is leading instruction for the whole class. Сподівання ці будуть, можливо, інші від тих, наприклад, для малої групи, ніж сподівання для цілого класу, для цілої групи, де вчитель веде процес викладання. And similar to those major activities in the classroom, we also need to consider major transitions that take place both within the classroom and moving from one area of the school to another. Подібно до того, як ми оце розписали всі види діяльності, що відбуваються в класі, то ми також повинні собі передбачити і ті види переходів, які як в самому класі відбуваються, так і між різними місцями у школі. So we need consistent procedures when the whole class is moving as a group from one location to another.
Тобто нам треба продумати такі постійні і повторювані процедури, які будуть відбуватися кожного разу, коли клас переміщається з одного місця в школі в інше. And we also need consistent procedures within the classroom for activities like handing materials out or passing student work in or cleaning up after an activity. Також ми так само мусимо продумати, що це будуть за процедури, наприклад, в самому класі. Наприклад, коли ми там роздаємо учням якісь матеріали, або коли вони передають свої завдання, або як вони будуть прибирати після того, як якусь певну вправу виконали. And all of these expectations are pre-planned and explicitly taught by the teacher. Усі ці речі плануються наперед і чітко пояснюються, викладаються вчителем. So one way to explicitly teach some of those expectations is by establishing a common signal for the class for what they should be doing. Один спосіб, як це відкрито навчати, це встановити якийсь такий спільний сигнал, який би вказував учням, що їм робити. So, for example, if the expectation is for students to take out their materials and start an activity when they come into the classroom, then we might establish always when they come into the classroom that the instructions will be written on the board. Наприклад, якщо очікування полягає в тому, що учні витягнуть свої всі матеріали і почнуть робити якесь певне завдання, то тоді ми завжди будемо мати, наприклад, на дошці написані інструкції, які вже будуть їх чекати, коли вони заходять до класу. So if we do this in a familiar way every day, then students know that when they enter the classroom, the first thing that they should do is look to the board for directions for the first activity. І якщо ми це послідовно, постійно робимо, то учні вже знайомі з цим і знають, що коли вони заходять до класу, перше, що вони роблять, дивляться на дошку і бачать там інструкції, що їм зараз робити. So then if we need a clear expectation for transitions, one example of an expectation might be that we want students to look toward the teacher and be quiet when they're giving directions. Якщо ми говоримо про якісь переходи, наприклад, то сподівання може бути, що ми чекаємо, що коли вчитель щось пояснює, дає вказівки, учні повинні сидіти тихо і дивитись на вчителя. So a common signal to gain student attention is called a call and response type of activity. Can you say more, please? Yes. In a call and response type of activity, the teacher will say one thing, and then the entire class will say something that is pre-planned in response. So for an example in English is that a teacher might say, 1, 2, 3, eyes on me, and the whole class will say, 1, 2, eyes on you. Наприклад, тоді в такому випадку таким сигналом може бути певна така, чи вправа, чи діяльність, яку ми називаємо питання-відповідь. Зокрема, наприклад, щоб привернути увагу учнів, ми тут в Сполучених Штатах використовуємо таку примовку 1, 2, 3, гляньте на мене, а тоді, коли учні це чують, вони повинні всі хором відповідати 2, 3, дивимося на вас. So that's generally a simple signal that's used many times throughout the day that all students and the teacher have this pre-planned, and every time this teacher gives a specific call, then the students provide a common response.
Тобто це такий сигнал, який відбувається багато разів протягом шкільного дня, і кожного разу, коли він планується наперед, відповідно, але також вивчається учнями кожного разу, коли вони це чують, вони вже знають, що треба відповідати. And then once we've established those expectations, this is an example of how we might work on teaching those expectations on an ongoing basis. А тут показано, що після того, як ми визначили, що це за очікування, як ми потім їх можемо послідовно викладати, навчати. So if students are going to be able to meet your expectations, we need to be able to communicate them clearly and effectively all day long. Для того, щоб учні відповідали цим вашим сподіванням, і про їх треба дуже чітко і ефективно доносити до учнів цілий день. So this is an ongoing process where before an activity or a transition begins, we teach and communicate the expectations. Це такий безперервний процес. Перед тим, як почати якусь вправу, вид діяльності чи перехід від одного до другого, ми чітко пояснюємо, що сподіваємося. But that's not enough. As soon as the activity or the transition begins, we need to actively monitor the student behavior and circulate and scan and watch what students are doing. Але цього недостатньо, як тільки починається оця діяльність, то ми надалі повинні активно моніторити поведінку учнів, а також слідкувати за класом, навіть ходити по класу, щоб дивитися, що вони роблять. So as they're engaging in the activity, we provide specific feedback about their behavior, and then we do that again at the end of the activity. Під час того, як учні виконують це завдання, ми надаємо відгуки про те, про їхню поведінку, і після закінчення цієї вправи чи завдання ми також це робимо. And that feedback means that we're recognizing students who are engaging in the positive behavior. So we might say something like, I really like how I see many students raising their hands and waiting to be called on. Таким чином ми визнаємо тих учнів, які показують позитивну поведінку. Наприклад, можна сказати, мені дуже подобається, що так багато з вас підняло руку і чекає, щоб їм надали слово. And we continue to give that feedback on an ongoing basis. So you see this as a cycle that continues where we're watching students and providing feedback, and then continuing to teach and reteach the expectations. І як бачите, цей відгук – це є безперервний процес, це певний цикл, де ми спостерігаємо за учнями, де ми даємо відгуки, а потім на основі того знову вчимо, чи ще раз вчимо певної поведінки. Okay. So just to reinforce what Amy was saying, teaching appropriate behaviors is incredibly important to this process. Я підсумую те, що сказала вже Емі. Навчання правильним формам поведінки є надзвичайно важливим в цьому процесі. We can tell students what to do, but that's not enough. We have to help them learn how to do it. Ми можемо сказати учням, що робити, але цього недостатньо. Треба допомогти їм навчитися, що робити. So we've talked about things like, this is what it looks like. So respect looks like you raise your hand. I'll show you how I do it. I will model it for you. If I want to say something, I'll raise my hand. Ми робимо це так, наприклад. Подивіться, це виглядає так, повага виглядає так. Перед тим, як заговорити, ви піднімаєте руку. Або ви моделюєте цю поведінку. Наприклад, подивіться, як я це роблю. Я піднімаю руку.
And then we have a specific time for practicing these behaviors. Show me what you need to do if you want to ask a question. Ну, і конкретно тоді ми вже практикуємо це. Покажіть мені, якщо у вас є запитання, що вам треба зробити. Тобто це ви робите вже. And it's important really to focus most on the positive behaviors that student exhibits by praising them and reinforcing them consistently as opposed to telling them what they're doing wrong. Ну і дуже важливо тут зосереджуватися на позитивних формах поведінки, підкріплювати їх і винагороджувати, а не фокусуватися на те, що вони роблять неправильно. And then we've talked about this as well, teaching and reviewing the rules on a regular basis and the routines. Про це ми вже говорили, ви кожного дня ви навчаєте, а також переглядаєте ці правила і рутинні завдання. And making sure that they're clear and that they're evident and that they're stated positively. Також дивитися, щоб вони були чіткими, щоб вони були видимі, тобто явно показані, і щоб вони були сформульовані у позитивному ключі. Next slide. These are just some examples of some strategies that can be taught. And we've talked about a lot of them already, but again, planning ahead, thinking ahead, what do I want my students to do that I can specifically teach to them and specifically and consistently reward them for doing it? Ось тут є такі приклади стратегій, яких можна навчити, наприклад, але знову ж таки наголошу, наскільки важливо планувати заздалегідь, подумати, що я хочу, щоб мої учні зробили, як мені їх цьому навчити, і також, що я можу зробити, щоб їх безперервно за це винагороджувати. And I think each classroom teachers will set their own expectations for the behaviors that they want their students to have. Ну і кожен вчитель у своєму класі буде мати свої власні очікування до тої поведінки, яку вони хочуть бачити в своїх учнів. So Amy, do you want to go ahead? I just wanted to add one thing, and that's that sometimes when a student is not following a teacher's directions, we assume that they are being willful or disregarding those directions on purpose. And these are examples of skills that might need to be taught. And sometimes we don't consider that students might not know how to demonstrate the skills that we're asking of them. Іноді так, я хотіла ще додати, що іноді так буває, що певні учні не дотримуються вказівок вчителя, і тоді їх розглядають як якихось неслухняних чи свавільних. То тут треба пам'ятати, що так буває іноді, що учні просто не мають таких навичок, і їх спершу треба навчити цим навичкам, як цим вказівкам відповідати. So this is just one example of a strategy for teaching some specific skills to a whole class. It's called the good behavior game. Оце приклад стратегії, як можна навчити клас певним стратегіям поведінки. Гра називається «Гарна поведінка». And with this strategy, a teacher chooses a specific skill to focus on. And in this example, the skill is being a good listener. Для цієї гри вчитель вибирає якусь конкретну навичку, на якій зосереджується. В нашому прикладі це є як добре слухати. So the teacher focuses on teaching what being a good listener looks like and what it sounds like. And then when they notice students demonstrating those positive behaviors associated with being a good listener, then students can earn points as a whole class.
Тут написано, як ця конкретна навичка має виглядати, що воно означає слухати уважно, як це має виглядати, як це має, наприклад, звучати. І далі учитель протягом роботи помічає приклади такої поведінки від учнів, і за кожен приклад такий вони отримують певні бали, як нагороду. And once students have demonstrated good progress in the skills of being a good listener, then the teacher can move on to a new skill to practice, for example, raising their hand or doing their best work. І як тільки вчитель помічає, що учні вже досягають прогресу в опануванні цієї навички, тобто вони вже розуміють, що значить слухати уважно, то можна тоді переходити до наступної, наприклад, як піднімати руку. So I think I think we can move on to the next section here. Ну, тепер переходимо до наступної частини. So the next step in this whole process, going back to our earlier slide, is to create a comprehensive classroom-based behavior management plan. And so some of the next slides will talk about how to do that. Наступний крок, і тут ми повертаємося до одного з тих перших слайдів, які ми бачили, це створити комплексний план управління поведінкою. Some of the things that we do in developing this plan is to create something that can be communicated to the students and their families. We've talked a lot about communicating our rules and expectations. При розробці такого плану треба зразу задуматися про те, як ми будемо повідомляти, комунікувати про нього нашим учням і їхнім членам сімей. Тут, коли ми говоримо і про очікування, і про правила, ми також багато говоримо про комунікацію. What's important for everyone to understand is why we're creating a plan in the first place. Але тут всім треба розуміти, для чого нам такий план взагалі. And remember, the goal is to increase academic performance and decrease the potential for disruptive behavior. Основна наша ціль – це підсилити, збільшити академічну успішність і зменшити потенційно проблемну поведінку. The rules, again, needing to be clearly stated, clear expectations for behavior have to be developed. Знову ж таки, правила треба дуже чітко доносити, чітко зрозуміти, які будуть очікування. And the steps for to complete classroom routines and expectations need to be identified. І також треба розробити конкретні кроки, як здійснити оці очікування. And I just want to mention, when we talk about routines, we're talking not only about what I would consider to be the maxi routines, like first we do reading, then we do math, then we do writing, sort of step-by-step days in a day's work in the classroom. Також, коли ми говоримо, що як впроваджувати оці рутинні завдання, то тут не лише про такі великі завдання йде мова, як, наприклад, перше ми читаємо, друге ми математикою займаємося, третє ми переходимо до письма. That's a good place to start, but within each one of those activities, there are routines, and identifying what those routines are is important. Це хороший такий початок для роботи над цим, але також в рамках оцих ширших видів діяльності є свої рутинні завдання, будуть специфічні для кожного з них. Then we have to identify, as part of this plan, what are the consequences? The consequences for if you exhibit the behavior I expect, or the consequence for if you don't.
Далі в рамках цього плану треба продумати, які наслідки. Наслідки того, що ви показуєте очікувану поведінку, бажану поведінку, і наслідки, якщо показуєте не таку поведінку. And I would emphasize the positive first, but for each of these things, there needs to be consequences for when behaviors are inappropriate. Я би наголошувала, звісно, перше на позитивному, але для будь-якої з цих поведінок повинні бути наслідки. And then an action plan is developed that everyone is aware of what needs to be done, how it's going to be done, and when it will be done. І тоді треба розробити план дій, і знову ж таки кожен повинен про нього знати, що робити, і коли це робити. And then finally a crisis plan, because even the best planned classroom will have occasions when something happens that requires immediate response. Ну і тоді також треба мати кризовий план, тому що навіть в найретельніше спланованому класі будуть певні ситуації, які будуть вимагати негайної реакції. And we'll talk about the last two in more detail as we move along. Ми поговоримо ще про це в рамках нашої сьогоднішньої розмови. So the first thing to think about is developing a set of what we call surface management strategies. Перше, це розробити собі план того, що ми називаємо поверхневих стратегій реагування. These strategies can be used to prevent or to interrupt or to stop an undesirable behavior as soon as they begin or before they begin. Стратегії ці мають на меті попередити, зупинити або перервати небажану діяльність, як тільки, поведінку, як тільки вона починається, або навіть ще до її початку. And we'll give some examples of that, of each of, well, not each of these, but we'll give some examples to illustrate these. Я наведу вам приклади, можливо, не для кожної з них, але для деяких. But they include things like redirecting a student, which is refocusing a student's attention to something else when we can see that they're beginning to get upset about a particular task or activity. Наприклад, як такий приклад, це може бути перескерування учня в іншому напрямку, наприклад, чи переключення її чи його уваги, коли їх починає якийсь вид діяльності засмучувати. We can also use planned ignoring, which is not for behaviors that are potentially dangerous, but for smaller behaviors that aren't really causing a problem, but could lead to a problem if they escalate. Також ми можемо використовувати так зване плановане ігнорування. Це не для небезпечної поведінки, а для такої поведінки, яка не створює зараз проблем, але потенційно може привести до проблем, якщо буде підсилюватись. Signaling, which is using a variety of nonverbal signs or signals to let a student know that they need to de-escalate their behavior. Також можемо використовувати сигналювання, тобто використовуємо різні невербальні знаки, щоб дати учням зрозуміти, що їм треба припинити свою поведінку. Proximity control is also a very important strategy, which is really just reducing the distance between the teacher and the student. Також дуже такою ефективною, важливою стратегією є контроль близькості. Полягає вона фактично у зменшенні відстані між вчителем і учнем. My mentor a long time ago when I was a beginning teacher called it the golden lasso. Or the golden rope. Моя менторка, ще коли я тільки починала свою вчительську кар'єру, називала такий прийом «золоте ласо».
He had me envision that I carried a rope with me that was tied to the front of the classroom. But as I moved through the class, I wound that rope around students, and they knew by my proximity that I was there and that I was attending to them and attending to their behaviors. So I wrapped it around them, if you will. Як мені це пояснювали, я собі уявляла, що в мене є така мотузка велика, вона приблизно десь закріплена перед класом, і рухаючись чи обходячи навколо класної кімнати, я ніби так невидимо цю мотузку стискала навколо своїх учнів. And we have then interest boosting, which is simply displaying an interest in what the child is doing. Підвищення інтересу також є, тобто звертання уваги на те, що робить дитина. Use of humor is also very effective, not making fun of the student, but having a saying or an expression or even a poster. We had a poster on the wall of a gorilla that said, "Spare me." And that just pointing to that poster made students stop and think. Використання гумору. Тобто тут важливо не насміхатися конкретно над якимось учнем, а просто вдатися до якоїсь приказки, чи прислів'я, чи якогось жарту, чи навіть плакату. В нас, наприклад, в моєму класі висів плакат з горилою, і там було написано «Помилуй мене». Тобто достатньо було показати на цей плакат, наприклад. Then hurdle help. Would you notice a student struggling, giving them a little assistance right away to help them get over the struggle? Також допомога з різними перешкодами. Якщо ми бачимо, що якийсь учень, йому складно, то ми можемо одразу ж надати допомогу і підтримку, щоб подолати оцю перешкоду. And then removing the object or removing the student. А також можна видалити або сам об'єкт, предмет, чи самого учня. That's called antiseptic bouncing. That's a term that we use, which is not sending the student out of the classroom for bad behavior, but redirecting them out of the classroom, for example, to get some water or to do an errand, to de-escalate a behavior. Ми називаємо при видаленні, наприклад, учнів з класу, ми це називаємо закон антисептика, тобто ми не виставляємо учня з класу за його поведінку, а під іншим якимось приводом просимо його вийти з класу, наприклад, щоб принести води, скажімо так, там, чи якесь інше доручення дрібне виконати. So the next slide just shows some examples of how we use those strategies. На наступному слайді буде кілька прикладів, як ми ці стратегії застосовуємо. I just wanted to add that none of these strategies are punishments. They're all proactive strategies to reduce challenging behaviors before they get out of hand. Додам лише від себе, що всі ці стратегії, жодна з них не є покаранням, це є такі проактивні заходи, направлені на зменшення складної поведінки. And also, also to emphasize, this is not crisis management. This is not something we do for a behavior that can really be hurtful or destructive. Наголошу також, що ці стратегії – це не є кризовий менеджмент. Вони ніяк не допоможуть з поведінкою, яка дійсно може зашкодити чи зірвати урок. These are strategies that we use when we see that something might escalate into a behavior that's not desirable, and we prevent it from happening. Це стратегії, які ми застосовуємо до поведінки, яку ми помічаємо, і яка, можливо, може перерости в щось більше, і таким чином ми їй запобігаємо. I'm not going to spend a lot of time on the examples, but I think the examples show you that that the kinds of ways that or the kinds of
behaviors that we might want to use these strategies on. So a child that's struggling, a child that doesn't want to participate, a child that's using their phone or doing something else that's undesirable. Я не буду багато часу витрачати на приклади, зазначу лише, що такі стратегії переважно можуть в таких ситуаціях використовуватися, як, наприклад, якщо дитині складно з чимось впоратися, чи вона не бере участі в діяльності класу, чи, наприклад, грає своїм телефоном. So if you read through these little vignettes, think about the previous slide that talked about what these strategies are, and think about what strategies do you see the teacher using. Прочитайте собі оці невеличкі замальовки і пригадайте собі перелік цих стратегій з попереднього слайду. От подумайте, які вчитель застосовує в кожній ситуації. And if we look at the next slide, you can see if your guesses were correct. А тут на наступному слайді можете подивитися, чи правильно ви вгадали. So for each of the vignettes, the teacher used certain strategies. Для кожної з цих ситуацій були застосовані стратегії вчителя. So Amy, you can want to talk about the next. So across all of these strategies for both responding to positive behavior and responding to problem behavior, we want to make sure that we have clear and consistent responses. Якщо говорити про реагування як на позитивну поведінку, так і на проблематичну поведінку, дуже важливо мати постійні, послідовні види реагування. So a consistent response to positive behavior might be a reward system used in the classroom. Якщо говорити про послідовне реагування на позитивну поведінку, то це буде система нагород, яка в класі застосовується. So a reward system might mean that all adults, so that would be the teacher and assistants and anybody else in the classroom, all agree on how a student can earn points or rewards as a result of positive behavior. А це означає, щоб ця нагорода була послідовна, що всі дорослі, вчитель, асистент, інші дорослі, які там беруть участь в навчальному процесі, знали, за що учні можуть отримати бали і однаково їх роздавали. So all students understand how to earn points or rewards, and that's done in a way that is appropriate to their age level. Також усі учні повинні чітко розуміти, як вони можуть заробити оці нагороди чи бали, і цей спосіб повинен відповідати їхньому віку. So we also clearly and consistently respond to challenging behavior in a way that all students know and that has been clearly communicated to them. Також ми дуже чітко і послідовно реагуємо на складну поведінку, і всі ці способи також повинні бути чітко пояснені самим учням і відомі їм. So those responses are clearly documented and posted in the classroom so that all students know not only what the expectations are, but how they can earn points and what the positive results will be when they demonstrate positive behaviors. And they also understand what the consequences will be when demonstrating negative or challenging behaviors. Таким чином, вони можуть бути ці правила, правила розвішані, роздруковані по класу, щоб учні розуміли не тільки, які очікування перед ними стоїть, не тільки, як вони можуть ці бали заробляти, але також, яких результатів вони можуть сподіватися завдяки позитивній поведінці, і на які наслідки розраховувати при складній проблематичній поведінці. So these are a few examples of strategies for
specifically rewarding and reinforcing positive behavior. Ось кілька прикладів, як можна конкретно винагороджувати і підкріплювати позитивну поведінку. So one strategy is to start each class period or each block of time within the day with a celebration of some positive behaviors that students have been demonstrating so far. Одною з таких стратегій може бути розпочинати кожне заняття чи кожен урок із невеличкого святкування, де ми будемо хвалити усі види позитивної поведінки, які учні показували за день. Can I add something to that, Amy, please? I think that the celebration has to be something that all the class participates in. In other words, not just the teacher saying, oh, I've noticed so-and-so doing this, or you all did a good job with that, but to have an opportunity for students to generate what they see as being the expected behaviors, because what we want them to do is embrace those behaviors and have them become a part of themselves. Тут, коли ми кажемо святкування, то тут ключове є те, що самі учні також повинні в цьому брати участь. Недостатньо, щоб просто вчитель сказав, о, я там помітила, що ви так і так сьогодні поводилися, чи які ви молодці, що ви робили так. Дуже важливо, щоб вони самі відзначали і розуміли, і вказували на те, що вони зробили за день, тому що наше завдання, щоб учні присвоїли собі цю поведінку, і вона стала частиною їх. So, translating that class-wide celebration to the individual level, we know that our first interactions with students in a block of time helps to determine the momentum of their behavior to follow. Якщо перенести, наприклад, оце загальнокласне святкування на індивідуальний рівень, то тут можна сказати, що наша перша зустріч з кожним учнем буде певним чином визначати їхню подальшу поведінку на певний час. So one of my goals as a teacher is then, if I know a student might struggle with challenging behavior, is to quickly recognize something that they're doing that's right early within the school day or within a block of time. Якщо я передбачаю або знаю, що певний учень буде виявляти якусь складну поведінку в певній ситуації, то я тоді намагаюся шукати можливість визнати чи похвалити його за те, що вони роблять правильно, десь на початку уроку чи на початку дня. And a useful rule as a teacher is to use a 4-to-1 ratio, meaning that for every one time I need to correct a student for some type of challenging behavior, that I will recognize positive behavior at least 4 times for that same student. І як хороше таке правило, яким можуть користуватися вчителі, я би запропонувала співвідношення 4:1. За кожен раз, коли вчителю доводиться виправляти учня за його поведінку, треба 4 рази виправити чи похвалити за якусь позитивну поведінку того самого учня. So our goal is to spend significantly more time recognizing positive behavior than correcting challenging behavior. Іншими словами, наша мета набагато більше часу приділяти похвалі за позитивну поведінку, ніж виправляти негативну. So these are just some examples of ways that classrooms at schools where I've worked have recognized positive behavior. Тут я навела кілька прикладів, як в тих класах, де я працювала, визнавалася позитивна поведінка. So in the one on the bottom left, teachers use what's called a hundreds chart with all of the numbers 1 to 100, and
they randomly select some numbers and students get to fill in a certain number of boxes per day based on the skills that they've demonstrated. Перший приклад зліва внизу показує так звану схему 100, де вчитель вибирає якусь картку з номерами, а учні повинні заповнювати відповідно до того, яку поведінку вони демонстрували протягом дня. So we might fill in one square because everyone finished their work, and another square because nobody interrupted during whole group time that day. Наприклад, одну клітинку ми заповнюємо за те, що всі завершили там свою роботу чи завдання, іншу клітинку за те, що під час періоду роботи нікого не перебивав. And then the class can earn privileges when they get a full row filled in or when the whole chart is filled in, like extra recess time or a class celebration. Ну і цілий клас може отримати певну винагороду, наприклад, коли вони заповняють цілий рядок, чи коли вже ціла схемка заповнена, це може бути додаткова перерва, наприклад, чи якесь святкування. The example in the middle is a system where students can earn money, pretend money in the classroom for demonstrating positive behaviors, and then can purchase special rewards or activities with the money that they've earned. На другому прикладі, який посередині, показано, що учні можуть заробляти такі умовні гроші за позитивну поведінку, а потім витрачати їх на якісь певні там винагороди чи привілеї, які вони хочуть. And then the last example on the right is when there's a friendly competition between teachers and students earn points when the whole class is demonstrating expectations, and the teacher earns points when the class is not following expectations. Останній приклад праворуч – це так зване змагання між учителем і учнями, де якщо учні виявляють позитивну поведінку, чи задовольняють певні очікування, то вони отримують бали, а якщо вони не задовольняють ці очікування, то вчитель отримує бали. So we've talked about both proactive systems as well as responsive systems. Ми вже поговорили і про проактивні системи, і про реагувальні системи. And as we've mentioned, we want to spend more time on prevention than we spend on our reactions. Як ми вже говорили, ми хочемо більше часу приділяти запобіганню, а не реагуванню. But it's still important to have pre-planned and consistent reactions when students engage in challenging behavior. Але все одно дуже важливо мати наперед заплановані реакції на ті випадки, коли учні виявляють складну поведінку. So let's talk about a few examples of consequences. Тепер поговоримо про кілька прикладів ймовірних наслідків. So just like it's important that our responses to positive behavior are consistent, it's also important that our consequences when students engage in negative behavior are consistent. Так само, як дуже важливо, щоб наша реакція на позитивну поведінку була послідовною, то так само послідовною мусять бути і наслідки за складну поведінку. So a consequence is focused on correcting whatever has happened related to a negative behavior.
Наслідок спрямований на те, щоб виправити те, що сталося через негативну поведінку. And a goal with consequences is to try to keep it as natural as possible. That means that it's closely connected to whatever the negative behavior might be. Метою цих наслідків є, щоб вони були якомога природнішими. Іншими словами, щоб вони були якомога тісніше пов'язані із самою негативною поведінкою. So an example of a natural consequence is if a student makes a big mess in the area around their desk, then they might need to stay in the classroom and help to clean up the mess before they get to go outside for recess. Як приклад, наприклад, якщо під час виконання певного завдання учень розвів бардак біля своєї парти чи на парті, то наслідком, природним наслідком буде поприбирати за собою перед тим, як піти на перерву. Or if the student has not yet completed their work, they might need to take more time in order to finish the work that is not yet complete. Або якщо учень не встиг завершити ту роботу, яку у відведений час, то наслідком буде залишитися довше і завершити її. So we want to avoid what's called overcorrection or giving a consequence that is too big in relation to the behavior. Тобто ми хочемо уникати, наприклад, надмірного виправлення чи такого наслідку, який би перевищував небажану поведінку. So we use the least amount of consequence necessary in order for students to demonstrate the positive behavior. Ми використовуємо найменший обсяг цих наслідків, щоб заохотити учнів виявляти позитивну поведінку. These consequences are pre-planned and taught so that students know what to expect. Про ці наслідки ми наперед плануємо і вчимо учнів про них, щоб вони знали, чого сподіватись. And are paired with teaching the positive behavior that students did not demonstrate. І поєднувати треба це з навчанням тої позитивної поведінки, яку учні не виявили. So, for example, if students are not raising their hand and are shouting out answers in a way that's disruptive, then we're going to focus additional time with that student on teaching how to raise their hand and wait to be called on. Наприклад, якщо якийсь учень не чекає своєї черги, не піднімає руки, а вигукує відповіді і таким чином заважає всьому класу, то ми виділяємо додатковий час, щоб ще раз навчити цього учня цього не робити, а піднімати руку. And then we would dedicate additional attention to recognizing any instance in which the students demonstrates that target behavior. Like, so every time they raise their hand, we'll make sure that they're called on quickly so we can gradually increase their use of that behavior. Ну і потім ми шукаємо можливості підкріпити цю поведінку бажану нам. Наприклад, якщо надалі цей учень вже піднімає руки, щоб відповісти, то треба його дати можливість відповісти якомога швидше, щоб якомога швидше. So we'll talk more about restorative practices in our next session, but I wanted to briefly mention it here. На наступній нашій зустрічі ми більше поговоримо про відновлювальні практики, а сьогодні я хотіла просто згадати про них. So restorative practices recognize the importance of building up a positive classroom community. Ці відновлювальні практики спрямовані на те, щоб розбудувати позитивну спільноту у класі.
In a restorative classroom, there is time spent proactively on building communication and trust among all students within a classroom. Для того, щоб створити такий клас, проактивно виділяється час і зусилля, щоб розбудувати між однокласниками спілкування і довіру. And in a restorative classroom, when misbehavior happens, those who are involved are supported in having dialogue, coming to understanding, and making things right with each other. Також в такому відновлювальному класі, якщо щось відбувається, то тоді ті учні, які залучені до такої поведінки, вони отримують додаткову підтримку, їх заохочують до діалогу, до знаходження спільної мови. So in this system, we create a climate where students are responsible for their own behaviors and the changes that they make. Ми створюємо такий клімат, де учні самі будуть відповідати за свою поведінку і за будь-які зміни в ній. We will talk more in detail about the last few slides in our next presentation when we have some time to do that, and particularly in terms of how to target small groups of students who have problems in academics or behaviors. Як я казала перед закінченням, і зараз після цієї технічної неполадки, я пропоную наближатися швидше до закінчення нашої презентації, а останні кілька слайдів, які ми запропонували, ми можемо обговорити вже в наступному семінарі, оскільки тут ми вже з жовтої ділянки переходимо в цю червону і будемо говорити про те, як в невеликих групах учнів, особливо учнів, які виявляють неуспішність у навчанні чи якусь проблемну поведінку, як працювати з такими учнями. And so also in the interest of time, because we want to leave some time for questions and there's very little left, we'll talk more about developing a data collection system, which is an important component of this whole process. And we'll refer specifically, but I wanted to just add this particular slide that says classroom management, self-assessment. So Amy, back one. Я для того, щоб не втрачати час і щоб залишити ще трошечки часу для питань і відповідей наприкінці, я трошки буду пропускати, але більше уваги хочу, власне, звернути увагу на систему збору даних, яка є дуже важливим етапом в цьому всьому нашому процесі, і, зокрема, на ось цьому слайді. So this is just something that you can use to look at your own development of a classroom management system. And it's just a reminder of some of the strategies that we talked about, and we'll end it on this slide. So it's a checklist for you to review what you're doing in your own classroom to develop that system. Оце такий своєрідний контрольний перелік для вчителя при розробці своєї власної системи управління класом. Ми пройдемося детальніше по цьому всьому, і тому і на цьому слайді сьогодні завершимо. And Amy, do you have anything you want to add? Можливо, Емі хотіла би ще щось додати. I don't think so. I think that I'm just going to go to this review and just a set of reminders about the importance of proactive systems and having clear and consistent responses for all students in the classroom. Я, мабуть, перейду до завершення і підсумку всієї сьогоднішньої нашої розмови і ще раз нагадаю про те, наскільки важливо мати оці проактивні системи, а також послідовно і чітко доносити учням про свої очікування і правила.
And our next presentation will focus on really looking at individual problematic behaviors and how to address those. Ну, а на наступній нашій зустрічі ми вже поговоримо конкретно, як працювати з індивідуальною проблемною поведінкою і як її вирішувати. So what we've done so far is talked about how to create a system that supports everyone's behavior. And then we will move towards looking at what to do when we're looking at situations where we need to intervene. Іншими словами, ми в наших оцих зустрічах перейшли від того, як створити систему, яка сприяє поведінці усіх, і поступово перейшли до того, як працювати в тих ситуаціях, коли є індивідуальна проблемна поведінка, і як проводити втручання. So I guess we could, if there are some questions, we could try to spend a little time on those. Якщо є питання з вашого боку, то ми можемо використати кілька хвилин на відповіді на них. I don't see any questions in the chat. Okay. Питань не маємо у чаті. Тоді, я думаю, ми дякуємо усім за увагу. Вибачте за технічні незручності, а також дякуємо, що залишалися з нами до кінця. Я також хочу подякувати шановним нашим спікеркам, пані Мішель і пані Емі, за сьогоднішню лекцію. Thank you, Michelle. Thank you, Emmy, for your presentation and talk. And sorry for the technical disruptions. Well, it happens. Thank you for having us. Таке іноді трапляється. Дякуємо за увагу. Тоді до зустрічі наступного разу. See you next time.